Прикарпатці проводжають в останню путь земляків, які брали участь в антитерористичній операції та загинули поблизу міста Слов'янська Донецької області. Прощання відбулося в обласному центрі. Перед приміщенням управління МВС України в області пройшла громадська панахіда на вшанування пам'яті загиблих військових. Аби провести в останню путь героїв-правоохоронців, під будівлею управління Міністерства внутрішніх справ у Івано-Франківську зібралося кілька тисяч людей. Рідні, колеги, представники різних релігійних конфесій, громадськість Прикарпаття вшанували світлу пам'ять загиблих. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Андрій Троценко висловив слова співчуття родинам загиблих правоохоронців. У прямому телефонному зв'язку на громадській панахиді прозвучала автоматна черга на честь загиблих працівників міліції. Це вшанували своїх побратимів ті, хто зараз перебувають у зоні збройних конфліктів під Слов'янськом. Трьох загиблих міліціонерів поховали у меморіальному сквері в обласному центрі, двох інших правоохоронців на Коломийщині. Труну з тілом Петра Остап'юка досі не вдалося вивезти з Донеччини.